П'ять курсанток коледжу готують інгредієнти для вареників. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір. Вікторія Семко чистить картоплю для начинки. Дівчина каже, до такої акції долучається втретє. Ми хочемо їм зробити приємно, щоб вони спробували наші створі, наші вареники, які зроблені від душі з нашими курсантами. Сало нарізає Христина Ковтун. Дівчина навчається на третьому курсі коледжу. Ми це робимо під час виробничого навчання, поєднуємо зразу дві речі – і приємне, і корисне. Допомагаємо нашим захисникам і працюємо на виробничому навчанні. Після того, як вареники приготують, їх покладуть у відра та залиють смальцем, розповіла майстриня з виробничого навчання коледжу Юлія Ліщишин. Так, каже жінка, вареники зберігаються довше. Ці відеречка, ми накладаємо вареники, частково їх переложуємо шкварками з жиру, потім зверху ми повністю заливаємо їх. Коли вони трошки мусять постояти вже готові, коли вони остигнуть, ми тоді закриваємо повністю кришками, перевертаємо вверх дном, тому що весь жир, що був зверху, для того, щоб вони добре зберігалися. Продукти курсантам привозять волонтери. Вони ж і відвезуть вареники українським захисникам до кінця цього тижня, каже Юлія Ліщишин. За її словами, цьогоріч вареники для бійців курсанти коледжу готують втретє. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.